Внаслідок морської атаки Головного управління розвідки вранці 6 червня цього чудового дня в Чорноморському тимчасово окупованому Криму було знищено судно окупантів. Імовірно, рейдовий буксир. Повідомляють про це співрозмовники, зокрема «Української правди», у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. В ніч на 6 червня о 3:45 внаслідок морської атаки Головного управління розвідки Міноборони України в Чорноморському тимчасово окупованого Криму було знищено судно окупантів. Це вам до річниці того, що ви нашу Каховську ГЕС, значить, знищили і зчинили екологічну катастрофу на десятки років. Вітаємо! Про це пише «Українська правда» із посиланням на джерело у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Цитую: внаслідок операції ГУР знищено вороже судно, імовірно, рейдовий буксир. Йдеться у повідомленні медіа, які посилаються, нагадаю, на джерела в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Раніше кримські телеграм-канали повідомили про те, що дійсно були вибухи в районі селища Чорноморське. Це уже далеко, м'яко кажучи, не перша атака по залишках Чорноморського флоту Російської Федерації. Нагадаю, що уже більше ніж 33% Чорноморського флоту знищено. Ми будемо чекати на підтвердження і на деталі від наших розвідників, зокрема про те, яке судно могло бути уражене, які наслідки, чому ж знову виявилися російські окупанти неспроможними захистити свої об'єкти, та для чого взагалі вони їх виводять. Хіба вони не розуміють, що це їх останній вояж? Ну і, друзі, з нагоди такого прекрасного чергового подарунку, неприємного для окупантів, а приємного для нас, а також з нагоди нашого дня журналіста. Це наш спільний день. Всі ті, хто з нами дивиться, долучається. Не можу я не згадати про те, що відкрився супермасштабний збір на те, що допоможе знищувати російські ворожі корита, яким не місце в нашому морі. Це не їхнє море, ніколи їхнім не буде. І ні Чорне, ані Азовське. Ми збираємо з вами, шановні, на дрони Магура-В5 для нашого Головного управління розвідки, на ці легендарні дрони, на ці невеличкі, ефективні, мультифункціональні, неповторні об'єкти, які придумали ми, які реалізували ми, від яких ворог не може аніяким чином, чим би він не обкладав, ані свої корита, ані Кримський міст, захиститися. І ми разом з найбільшими медіа України запускаємо великий спільний об'єднаний збір, тому що лише разом ми йдемо до нашої перемоги. Медіазбір 10 мільйонів гривень. Ось така наша ціль на морський дрон Магура-В5 для Головного управління розвідки. 24 канал, наш благодійний фонд 24, частиною якого кожен з вас є впродовж усіх цих років протидії повномасштабній інвазії Російської Федерації. Долучаємося ми до цієї ініціативи. Я нагадаю, що Магура-В5, які ви сьогодні бачили їхню безподобну, неповторну, безпрецедентну роботу відпрацювання по морських об'єктах терориста Путіна. Це ударний надводний безпілотник українського унікального виробництва. Це розробка наших спецслужб. Ми знаємо, що прекрасні оператори спецпідрозділу Груп 13 працюють над тим, аби ось ці малючки, які насправді викликають величезні, неабиякі, гігантських масштабів проблеми у росіян, доходили до місця свого призначення точно в цель, щоб було, як вони люблять, росіяни. Так от, друзі, ми теж мусимо з вами долучитися, бо ми завжди так любимо на повторі по кілька разів дивитися на роботу ось цих прекрасних Магура-В5. Завдяки цим дронам ми вже розблокували зерновий коридор, змусили ворога перебазувати до Новоросійська і далі вже там до Очамчири, залишки його Чорноморського флоту. Ми, країна без флоту, знищили флот країни, яка так пишалася тим, що вона в них є. Як там Путін казав, що в нього є армія і флот, теж мені Олександр ні второй і ніякий, значить. Так от тепер в нього немає вже нічого, тому що, як за моїми підрахунками, вже більше 40% цього Чорноморського флоту знищено. Тож долучайтеся, будь ласка, друзі, QR-код і роботу прекрасних Магура-В5 ви бачите зараз на своїх екранах. А ми рухаємося далі до прекрасної роботи наших спецпризначенців, які не зупиняються і відпрацьовують по об'єктах ворога. Міністерство агресії Російської Федерації звітувало про те, що протягом минулої ночі черговими засобами ППО буцімто було присічено, перехоплено, знищено 13 українських безпілотників на територію Республіки Крим. Ну да, ми побачили, як вони їх знищили. 6 безпілотників над Білгородською областю, теж їх не знищили, відбивали ними дещо. Зараз розповім, що ці безпілотники, і одна протикорабельна ракета «Нептун» на території Ростовської області, яка теж насправді долетіла в ціль. Головне управління розвідки, як стало відомо, своїми дронами атакувало нафтобазу в російській Білгородській області. Ось так, в ніч на четвер, 6 червня у Ростовській області
Росії і в Білгородській області прогриміли низки вибухів. Згодом стало відомо про атаку на Новошахтинський нафтопереробний завод, який, нагадаю, пов'язують із кумом Путіна, воєнним злочинцем Віктором Медведчуком. Як повідомляють ростовські пабліки та губернатор області Вася Головів, по Новошахтинському НПЗ вдарили дрони. Внаслідок цього на заводі виникла пожежа. Рятувальники почали гасити полум'я не відразу, бо боялися загрози нових ударів. Бо це ж вони так діють в своєму стилі, коли б'ють по місцях прильоту, коли рятувальники ліквідовують. От, напевно, в себе навчились хоч чомусь і бояться цього. До гасіння залучили близько 120 осіб та 15 одиниць техніки. І це іще далеко не все. Тому що о 3-й ночі губернатор області повідомив, що пожежа на НПЗ була локалізована на площі 100 квадратних метрів. Буцімто, за попередніми даними, загиблих і постраждалих немає. Ну от відео з коментарями очевидців, які не надто пронизані цензурною лексикою, стверджують про те, що приліт був доволі таки вдалим.